відмічаємо, що на в'їзд в Україну з цього часу прослідувало 1 100 000 наших співвітчизників. Загалом з 24 числа від моменту повномасштабного вторгнення Росії на територію України державний кордон в обох напрямках перетнули близько 5 мільйонів осіб. Окремо наголошую, що продовжують мати місце випадки порушення державного кордону поза пунктами пропуску громадянами України. З 24 числа загалом затримано більше 2100 таких осіб.